А поки на саміті світові лідери вирішують, як жити далі, далі живе Херсон. І звільнений від загарбників місто відвідав президент України. Володимир Зеленський зустрівся з мешканцями і бійцями, нагородив їх, взяв участь у офіційному піднятті державного прапора. Президент України Володимир Зеленський 14 листопада приїхав у звільнений від російських окупантів Херсон. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Під час візиту Зеленський зустрівся з українськими військовими. У своїй промові він зазначив, що ми готові до миру. Миру для всієї нашої країни. І ми просуваємося вперед. Президент також подякував НАТО та іншим союзникам за їхню підтримку у війні проти Росії. Під час робочої поїздки до деокупованого Херсона Володимир Зеленський узяв участь у церемонії підняття державного прапора на центральній площі міста. Днями кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в населених пунктах Херсонської області, рахується вже десятками. Разом з українським прапором та президентом до Херсона повернувся і український зв'язок. Тільки-тільки появилася связь, і я зараз балакаю з сином, говорю, ми дуже раді, що ми вільні, що нас звільнили, говориться, слава Україні, говориться, слава ЗСУ, говорить. Ми дуже раді, ми пережили дуже страшне, але ми будемо ще більше цінити нашу Україну. Дуже вам дякую всім, ЗСУ дякуємо. Україна крок за кроком звільняє тимчасово окуповані території. І попри важкі бої та високу ціну перемоги, наша держава подолає цей складний шлях.